Гучна музика, у колонках сучасні треки, а в руках лопати та мішки. В української молоді нова активність – відновлювати під техномузику постраждалі від російських окупантів регіони. Розгрібають завали люди з різних куточків України та світу. Що це за ініціатива та як долучитися – дивіться далі. Так відпочиває українська молодь після кропіткої роботи. Це одна з останніх толок ініціативи Repair Together. Хлопці і дівчата танцюють під живий виступ співачки онуки у деокупованій Чернігівській Іванівці. Дуже відгукнулася атмосфера, дуже світлі люди, які там присутні, і можливість ручками особисто допомогти реальним людям, з якими ти спілкуєшся, від яких ти отримуєш віддачу. Побачивши вперше, побувавши в селі, які наслідки російські окупанти там залишили, і щоб люди не залишались наодинці з цим своїм горем, а відчували, що в них є підтримка, волонтерська підтримка, що ми завжди з ними і можемо їм допомогти. Ініціатива Repair Together вже четвертий місяць збирає однодумців, які разом виїжджають у зруйновані села Чернігівської області. Там волонтери допомагають прибирати вулиці та подвір'я, розбирають завали. На першій толоці, що була у травні, працювали з півсотні людей. Поволі кількість учасників сягнула до 200 на одне прибирання. Зараз на толоку їздять на 2 дні. Для цього організовують автобус. Кожен скидається по 350 гривень на дорогу та їжу. Сплять у наметах. У перший день прибирання, потім обід, знову прибирання, а надвечір посиденьки біля вогнища та душевні розмови. На наступний день графік такий самий, однак на завершення волонтери дають місцевим концерти. Ця ініціатива вже стала частиною мого життя. Ми кожні вихідні їздимо в Чернігівську область з Києва прибирати села, які були деокуповані і в яких зруйновані будинки. І ти бачиш кожні вихідні 200 людей, які точно є об'єднані бажанням допомогти і бажанням бути корисним своїй країні. Щоб прибрати одне подвір'я, потрібно 20 людей. У кожного волонтера із собою лопати та мішки, а з місцевими домовляються про техніку для вивозу сміття. Ось таке до-після виходить. Зараз стартував ще один етап – будівництво. Для цього організатори шукають спонсорів, майстрів та волонтерів. До зими заплановано 12 будинків. Перша черга, 3 будинки вже стартує. І будемо дивитися. У нас це будівництво, воно так само відбувається на волонтерських засадах. У нас є прораб, якому ми все-таки платимо гроші, там виділяємо з тих донатів, які у нас є. А всі інші люди, які долучаються, це волонтери, ті, що були на толоках. Зараз проводяться толоки у 2 форматах – звичайні прибирання та у стилі рейв, коли молодь у стильних образах під діджейські сингли танцює після робочого дня. Хто хоче долучитися до ініціативи донатами чи руками, шукайте інформацію в Інстаграм. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».